Я стверджую, що Республіка Україна ніколи не була створена відповідно до норм права. А саме, на Декларації про державний суверенітет УРСР Республіки України відсутні підписи, посади відповідальних осіб, прізвища та ініціали в цілому і гербова печатка УРСР. Далі акт проголошення незалежності України. Відсутній підпис Кравчука, відповідні посади відповідальних осіб, прізвища, ініціали з посадами, гербова печатка УРСР. Сам. А також хочу зазначити, що в цьому документі було все сфальшовано, тому що не було документу окремого про створення Верховної Ради України. З одного боку, Верховна Рада УРСР проголошує нібито незалежність України, республіки. З іншого боку, нібито каже Верховна Рада України. Жодного рішення про перейменування не було в цьому документі. В документі про акт проголошення незалежності України. Юридичною мовою навіть не була обрана Верховна Рада України окремо, щоб проголосувати за незалежність України. Тому акт про проголошення незалежності України фейковий, як і декларація про державний суверенітет через відсутність гербової печатки, прізвища, ініціалів, підписів відповідальних осіб. От і все. Якось так. Часу події, місце події і так далі. Підписуйтеся на цей YouTube-канал. Тут кажуть правду. Поширюється відео в тренди YouTube. Хай всі знають, що Республіка Україна – це фейкове державне утворення. Окупаційне. Це перейменований УРСР на теренах української держави. Українська держава понад 100 років знаходиться в окупації Республікою України, Україною в цілому та її окупаційними органами псевдовлади. Якось так. Слава Україні! Слава Бандері! Підписуйся!